вітаю. В ефірі «Тема дня» на ЮА Чернігів, в студії Юлія Найда. За даними Чернігівського обласного лабораторного центру, з яким ми сьогодні вранці зв'язалися телефоном, за перші 4 місяці цього року в області було зафіксовано 6 випадків хвороби Лайма. За цей самий період в минулому році було зафіксовано 7 випадків. А взагалі у 2018 році на цю хворобу перехворіли 146 чоловік. Отже, що таке хвороба Лайма? Що її провокує і викликає? А також яку роль в даному ланцюгу грають кліщі? Про це сьогодні ми будемо говорити з нашими гостями. А це Тетяна Жабко, лікарка-інфекціоніст Чернігівської міської лікарні номер 2. Добрий вечір. Та Андрій Ластовець, лікар-хірург Чернігівської міської лікарні номер 3. Вітаю вас. Хочу нагадати, що ми працюємо наживо, тому якщо у вас виникнуть запитання до наших лікарів, ставте їх за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462. До речі, свої запитання ви можете залишати і на нашій сторінці UA Чернігів в мережі Facebook, на каналі YouTube, де саме зараз ви також можете дивитися наш прямий ефір. І, пані Тетяно, одразу ж запитання до вас. Чи є небезпечним укус кліща? Так, звісно, що є небезпечним. В першу чергу, те, що частіше ми зустрічаємо в нашій Чернігівській області, це кліщі являються переносчиками такої хвороби, як хвороба Лайма. Ну, ми будемо говорити да, ще про інші хвороби. Дуже а останнім часом почастішали випадки? Почастішали. І в порівнянні з якими роками? Взагалі, коли вперше було виявлено в Чернігівській області? В Чернігівській області, я так скажу, якщо реєстрація в Україні почалася з 2000 року, то ми десь почали виявляти, десь 2003-2004 рік почали вже бачити, що в нас є такі хворі, почали зустрічати. Зростає кількість хворих? Зростає з кожним роком. А наскільки? За вашими особистими підрахунками. Наскільки? Ви маєте на увазі як? В чисельності? Ну, так, приблизно. Скільки до вас, наприклад, зверталося минулого приблизно? Скільки цього року? Ну, того року, може, людини... Пацієнтів було 15-17, десь отак. От. Зараз тільки почався період і вже бачу, що почали звертатися. Пане Андрію, що до вашого профілю? Чи звертаються до вас пацієнти з укусами кліщів? Так, до нас звертаються пацієнти з укусами кліщів. Вони звертаються постійно. Точної статистики, скільки саме звертаються з укусами, в мене немає. Але я можу сказати, що весною та восени збільшується кількість таких пацієнтів, відповідно, як збільшується активність кліщів. От щодо хвороби Лайма, то я вперше побачив цю саме кільцеву еритему, мабуть, десь роки 3 тому. А що це таке? Ну, це от перший симптом інфікування лаймбореліозом. Ну, про хворобу ми будемо детально говорити протягом сьогоднішнього ефіру. А де можна спіймати кліща? Кліщів можна спіймати в лісі, на полі, і були випадки, звертались люди, які і в Ялівщині просто гуляли, там спіймали кліща і біля Десни на лузі, біля Бобровиці, і в найближчих місцях біля Чернігова, навіть, я не знаю, може в міських парках і ні, але отак на окраїнах точно є кліщі. До речі, у нас є коментар лісівника, пропоную послухати. Кліщ, як і всі комахи, є присутній в лісі. Останніми роками на тваринах видно, що більше. Так, щоб для людей по нашому підприємству випадків, щоб захворювання були якісь від укусів кліща, цього не було. Кожен рік проходимо медогляди. Тобто по захворюванню я не можу сказати, що щось гірше чи краще стало. Більше його у листяних лісах. Де більш освітлені місця, на галявинах, де високий трав'яний покрив. В хвойних менше. На даний час ліси від кліщів не обробляються. Можливо, це більш до ветслужби питання. Тобто, так я не бачу такої загрози, щоб обробляти ліси від кліщів. Треба вдягатись, коли йдеш в ліс, і бажано у щось світле. Тобто на світле не так вони і падають, і лізуть. На даний час треба все-таки відпочивати там, де місця для відпочинку. От на даний час більше випадків укусів – це шершнів і
ос, чим кліщів. Пані Тетяно, ви вже говорили про хворобу Лайма, почали говорити. А які ще хвороби викликає укус кліща? Ну, одна з небезпечних хвороб – це кліщовий енцефаліт. Потім ще є такі, як ми кажемо, нові, на сьогоднішній день ще вивчаються. Це анаплазмоз, ерліхіоз, бабезіоз. Це з чим пов'язано? З укусами кліщів, це, так само. Це захворювання крові, що це? Це захворювання, вражаються клітини крові. Там дуже схоже, клінічно дуже схоже на малярію. А все ж таки хвороба Лайма, що це? Що це за хвороба? Це бактеріальна інфекція, тобто викликається бактеріями. І відноситься до групи спірохіотозів, трошечки такий медичний термін. Просто буду, якщо розповідати діагностику, то треба пам'ятати, що це спірохіотоз. А чим вона небезпечна? Небезпечна тим, що практично вражаються всі органи у людини. Це починається від шкірних покривів і далі вражається нервова система, яка дуже актуальна на сьогоднішній день. Враження опорно-рухової системи, тобто враження суглобів. Іде враження серцево-судинної системи, вражаються очі, печінка. Тобто ми бачимо, що фактично все. Чим небезпечне? Тим, що дуже часто переходить в хронічний перебіг, а це несе за собою втрату працездатності пацієнта і до інвалідності. А ця хвороба, вона передається лише через укус кліща? Вона тільки передається через укус. Тобто людина, якщо вона хворіє, ну, щоб люди пам'ятали, вона не є заразною для оточуючих. Тобто вона не переходить вона з людини не переходить на людину? Від людини до людини, тільки через укус кліща. Тоді давайте поговоримо, як вона себе все ж таки проявляє, які симптоми? Якщо це, ну, скажімо так, саме перший симптом, саме більш клінічно такі прояви, це коли йде враження саме шкірних покривів і проявляється якраз у цією кліщовою еритемою, те, що ми називаємо. Тут діагностика не це дуже... Це почервоніння? Це після укусу кліща з'являється там, де місце укусу було, навколо з'являється почервоніння, як ми називаємо, еритема. От, і вона поширюється, вона може хворого абсолютно не турбувати. Тільки те, що ця еритема, ця пляма, вона з часом збільшується в розмірах. А температура у людини є? Температура може підвищуватися, може починатися захворювання, як звичайна простуда, звичайна вірусна інфекція, і ви, ну, людина може навіть не помітити, не може сказати, що це було саме пов'язане з укусом кліща. Але частіше ті пацієнти, які зверталися до мене, вони абсолютно нормально себе почували, у них не підвищувалась температура, у них не реагували лімфатичні вузли, вони саме зверталися, тому що ця пляма проходив час, а вона нікуди не зникала. І це саме більше турбувало хворих. Ось щодо почервоніння, який діаметр має бути, щоб людина зрозуміла, що щось не так і вже треба звертатися до лікаря? Коли кусає кліщ, ну, треба розуміти, що може бути просто алергічна реакція після укусу кліща, коли видалили... Тут як не сплутати, що це симптоми Лайма? Воно може припухнути, починає там свербіти, трошки боліти, але з часом, оце там, де була алергічна реакція, вона, як правило, зникає, проходить. Якщо цей розвиток іде еритеми, то ця еритема, ця пляма має бути в діаметрі більше 5 см. Тоді ми звертаємо увагу все-таки, проводимо діагностику, що, скоріше за все, це хвороба Лайма. Пане Андрію, ви як хірург, що ви порадите? От якщо вкусив кліщ, є почервоніння, одразу бігти до лікаря, чи все ж таки не панікувати? Ну, я пораджу звернутися обов'язково до лікаря. По-перше, я хочу трошки доповнити, щоб людям було зрозуміліше. Ну, оця кільцева еритема, якщо звичайно це алергічна реакція просто на укус кліща, вона, як сказала колега, по-перше, невелика. А якщо вже відбувається розвиток цієї кільцевої еритеми, то це п'ятно, воно по центру, саме де укус, воно починає світлішати, і зона розширюється, і утворюється кільце. От саме це такий, ну, симптом найбільш характерний. Чому варто звертатися? Тому що, ну, самому, якщо людина сама видаляє кліща, то вона може його роздавити просто. А найбільш патогенної цієї флори міститься в слюнних залозах кліща. Тому краще звернутися за допомогою до лікаря, він видалить акуратно цього кліща. І... А чи можна взагалі так визначити, що почервоніння може мати серйозні наслідки одразу?
Можна так визначити по почервонінню чи ні? Чи має пройти якийсь час? Просто може бути банальна інфекція, просто що кліщ пошкодив шкіряні покриви, там може виникнути от просто банальне нагноєння, запалення. Це тоді от найчастіше люди звертаються до хірурга, воно може з бореліозом не бути пов'язане. І по цьому початковій цій еритемі перебіг захворювання спрогнозувати наперед неможливо. Пані Тетяно, от щоб виявити, що це хвороба Лайма або ні, які аналізи людина має здати? Ну, по-перше, потрібно пам'ятати, що одразу бігти і здавати аналізи, ну, немає ніякого сенсу. Тоді до лікаря звертатися? Звертатися, до якого саме? Ну, рекомендую саме до нас, до інфекціоністів. Бо інфекціоністи ми вже знаємо, ми багато років спостерігаємо за цією хворобою, ми вже знаємо діагностику. І вже ви направляєте на аналізи? Ми направляємо, ми розказуємо, коли краще. Бо буває так, що вкусив кліщ і одразу наступного дня побігли випишти здавати аналізи. Аналізи зразу не реагують. А скільки має пройти часу, щоб аналіз показав, що є хвороба Лайма? Ми рекомендуємо здати не раніше через 3-4 тижні після того, як вкусив кліщ. Це ніяк не нашкодить 3-4 тижні? Ну, по-перше, якщо людина звертається, так, видалили кліща, наприклад, хірурги видалили. Вони, як правило, колеги відправляють до нас на консультацію. Ми обов'язково призначаємо профілактичні міри, щоб не було, щоб після укусу не виникла хвороба. І потім рекомендуємо через 3-4 тижні здати аналізи. А взагалі, коли ця хвороба може себе проявити? Інкубаційний період, тобто з моменту, як укусив кліщ і до того часу, поки з'явилися клінічні прояви, це може бути від 2 днів і розтягуватися до 52-56 діб. Тобто це дуже довгий такий період. Але частіше всього ми бачимо клінічні прояви розвиваються через 7-14 діб. А може так статися, що хвороба проявить себе, наприклад, через 2-3 роки? Якщо переходить в хронічну форму, то, звісно, може. Це якось, це більш важка форма? Це більш важка форма, бо людина вже не пам'ятає, кусав її кліщі, не кусав, а прояви дуже різноманітні. І тоді вже діагностувати набагато складніше. І як швидко вона розвивається? Гострий період, це протікає 3 місяці. Потім іде підгострий, і в хронічну форму вона переходить через 6 місяців. От і рахуємо, як уже буде проявлятися. Які прояви можуть бути? Ви говорили, які наслідки може мати, які системи, які органи вражаються. А чи може людина стати паралізованою після цієї хвороби? Якщо це прояви енцефаліту, мієліту, то, звісно, що до інвалідності приводить. На сьогоднішній день навіть хвороба Лайма входить в класифікацію, ось виступав перед нами лісник, так? То якщо, не дай Бог, лісник захворів хворобою Лайма, то це може бути профзахворювання віднесено до цього. Навіть так важливо? Так, надається інвалідність в залежності від того, які йдуть порушення. А ця хвороба, вона має якісь стадії? Стадії, так, я розказала вам ця стадія. Це гостра, вона підгостра, так, це є. І третя стадія – це найважче? Це важка, це хронічна вже, перебіг хронічна стадія йде. Добре, якщо кліщ заражений, людина обов'язково захворіє на хворобу Лайма чи ні? Тут важко сказати, бо працює і мікроорганізм, тобто бактерія, да, і макроорганізм. Якщо вистачає імунній системі справитися з тими бактеріями, виробляються захисні сили, то не обов'язково людина може захворіти. А хвороба Лайма, вона виліковна чи ні? Якщо ми чим раніше діагностуємо, тим, звісно, от якщо це на стадії еритеми, то частіше всього людина одужує. Все нормально. Тоді щодо летальних випадків, чи були зафіксовані такі за через цю хворобу? За мою практику, я летальних випадків у нас не зустрічала серед наших пацієнтів. А у вас пацієнти тільки з Чернігова чи з області? З області. З усієї області. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чи є така градація, хто може підпасти в групу ризику, у кого себе ця хвороба проявить? Наприклад, люди з цукровим діабетом, якось це вплине? Все ж таки це кров? Ні. Ну, це залежить від імунної системи. Звісно, якщо у людині хронічне захворювання, то імунний статус знижений, і це більший ризик того, що може все-таки захворіти ця людина. Але так сказати, ну, щоб така статистика була.
Добре, якщо вже виявлено і підтверджено, що це хвороба Лайма, яке лікування має бути, яке ви проводите лікування? Це стаціонар чи вдома? Якщо це еритемна форма, тобто це гострий перебіг, людина себе нормально почуває, то що я розповідала, то це можна лікуватися амбулаторно. Якщо це вже більш складний випадок, розвиток енцефаліту, там, менінгіту, то, звісно, ми рекомендуємо стаціонарне лікування, госпіталізуємо. Хронічні форми ми всі лікуємо тільки стаціонарно, бо там є особливості своє лікування. Щодо вакцини, чи є вакцина проти укусу ось такого кліща, який розповсюджує хворобу Лайма? Якщо ми говоримо про хворобу Лайма, то вакцини немає. Взагалі? Взагалі. Ну, я не зустрічала. Скоріше за все, я в літературі читала, що з 98-го року в Америці є вакцина, але все-таки я чомусь думаю, що це все-таки вакцинація від кліщового енцефаліту. У нас немає. Пане Андрію, коли до вас звертається людина з укусом кліща, ви прописуєте якісь ліки, чи ви направляєте до іншого лікаря? Якщо ми кліща просто видаляємо, оброблюємо цю ділянку, щоб не було таких місцевих ускладнень, і направляємо на консультацію до інфекціоніста, тому що ми ж діагноз не ставимо, такий хвороба Лайма, ми не лікуємо цю хворобу, цим займаються саме інфекціоністи. А кліща куди діваєте? З приводу кліщів, якщо, як правило, до нас звертаються люди, і вони займаються таким от самолікуванням, намагаються самі видалити кліща. І, як правило, до нас вже звертаються люди, які вже відірвали кліща, тіло, і залишилась лише голова. А його все ж таки має видаляти лікар? Краще, щоб видаляв лікар. Тут це таке досить спірне, можна сказати, питання. Тому що, от як сказала колега, чим менше кліщ пробув на людині в тілі, тим менше вірогідності, що він інфікує людину. Тобто, якщо людина десь знаходиться далеко від міста, то звісно, що поки вона там доїде там 100 кілометрів, наприклад, то може було б правильніше, розумніше видалити кліща там на місці, десь там в селі чи там. Ну, ви зрозуміли. Але якщо вона знаходиться в місті, то краще звернутися в травмопункт або до хірурга, який видалить цього кліща. А можна якось неправильно видалити кліща? Так, от до цих неправильних, по-перше, є така думка багатьох, це народний такий метод, що вони змащують олією, ну і розраховують люди на те, що кліщ почне задихатися і вилізе. Але, як правило, кліщ задихається, помирає і залишається в шкірі. Тоді людина або відриває сама, або йде вже з тим мертвим кліщем до лікаря. І якщо кліщ вже помер, то його здавати на аналізи сенсу ніякого немає. Якщо його є сенс здавати на аналіз, тільки якщо кліщ живий. А як саме ви видаляєте? Це хірургічне втручання? Ну, це складно назвати хірургічне втручання, але за допомогою хірургічних інструментів, пінцета або зажима, кліщ береться як можна ближче до голови або за саму голову. І обертальними рухами протичасової стрілки виймається акуратно. А якщо він все ж таки відірвався? Якщо там щось залишилось, він відірвався, то або скальпелем, або голкою від шприца видаляється частина цієї щелепи. Тому що, щоб не залишилось нічого в шкірі. Моя колега Оксана Льчук поспілкувалася з чернігівцем, який знайшов кліща у себе в бороді. Мой род деятельности, он предполагает, что я большую часть своего времени провожу где-то там на природе, леса, поля, горы. Ну и где-то раз в год так точно что-то так основательно впивается. В воскресенье возвращались мы со скального массива Житомирской области, село Дениши. Ездили туда скалолазить, и уже по дороге домой в маршрутке я такой, едешь, это ж бородаешь, постоянно там чешешь, где-то вот так, укладываешь. Вот раз какое-то, непонятно, что-то там было. Так думаю, или может прыщик какой-то там расцарапал, или еще чего-то. А ехал там знакомая девушка, говорю, Саша, посмотри, что у меня здесь в бороде, или прыщ, или клещ. Она такая раз, опа, говорит, клещ. И он такой, очень маленький, вообще такой вот микроскопический. Ну и поняли, что надо уже вытягивать. Как-то попросили водителя остановиться. Наша вся тусовка, мы и собачники. У меня две хаски, у Саши две хаски. И плюс девушка, длинные ногти. Она так взяла чуть-чуть, придавила его. А там
повращала немного, там, то ли по часовой стрелке, то ли против часовой стрелки. Ну и извлекла там нехирургическим методом в автобусе, получается, при таком себе сомнительном освещении, более вечернем. Хожу, смотрю, наблюдаю. Вот клеща даже сохранил, но, честно говоря, руки или ноги не дошли отнести его в лабораторию по анализу. Якщо кліщ все ж таки виявився... Я думаю, що цей кліщ загинув, його вже немає сенсу. Він вже мертвий, має сенсу нести. Просто знищити. Добре, якщо кліщ живий і виявили, що він заражений, що ви радите робити? Якщо кліщ живий і його віднесли в лабораторію, виявили, що він заражений, то потрібно піти до інфекціоніста. Інфекціоніст призначить лікування бореліозу. І що за профілактика? Антибіотикотерапія. Антибіотикотерапія. А взагалі, які наслідки може мати цей інфікований кліщ от в перші там, 3 дні, 4? Він якось впливає чи ні? Ну, чим раніше ми проведемо антибіотикопрофілактику, тим менше ризик того, що хвороба проявить себе. По статистиці, це з 20% ризик інфікування при правильній проведеній і своєчасній антибіотикопрофілактиці знижується ризик до 1-2%. Взагалі, тоді ще таке запитання, зволікання часом – це скільки? Зволікання часом, ну, це після укусу кліща, ви маєте на увазі. Ну, я завжди вважалася, що якщо укус не пізніше 3 діб, то там менше потрібно часу проводити антибіотикопрофілактику. Тобто до 3 діб. Як ви порадите убезпечити себе все ж таки від укусу кліщів? Чи є якісь мазі, спреї, що саме? Є репеленти, які наносяться на одяг, і достатньо вони ефективні. Але треба пам'ятати про те, що на одяг наносяться репеленти не вертикальними стрічками, да? Ну, а горизонтально, тому що кліщ повзе по одязю вертикально, тому треба обробляти горизонтально. І треба читати інструкцію, бо там чітко прописано, скільки діє репелент. Це не означає, що якщо ми там набризкались, да, то вистачить на цілий день, що ми ходимо. Деякі працюють декілька годин. Потрібно ще додатково потім обробляти одяг. Ці засоби можна купити в аптеках? Можна купити в аптеках, навіть продається в магазинах. Взагалі, наскільки укуси кліща можуть завадити домашнім тваринам і які хвороби можуть у них виникнути, нам розповів лікар-ветеринар. Якщо будемо говорити по хворобі Лайма, то дуже специфічна хвороба і дуже багато, ну як, не відразу вона діагностується, тому що може інкубаційний період пройти від 1 місяця до 5-6 в літературах пишуть. І як основним признаком захворювання це кульгавість, припухлість великих суглобів від ліктьових до колінних і біль у м'язах. І тоді, в принципі, можна діагностувати тільки по пункції з суглобів і по аналізу крові, слини, сечі, тільки тоді можна діагностувати. А по нашій зоні найпоширеніші – це бабезія, піроплазмоз, це там інкубаційний період максимум там, до 2-3 неділь, що я зустрічав. Так? Але, як правило, там буває до 1 неділі. Вкусив кліщик, там господарі дзвонять, телефонують, нас вкусив кліщик, там що робити? Першим ділом або приїжджайте, допоможу видалити, або наблюдаємо. Можливо, бути і температура велика, але ж не всіх кліщів вони заразні. Господарі повинні мати так, як за звичку, можна навіть сказати, мені знайомі є пацієнти, які вони граються з тим. От погуляли, вони бабай-контроль, кажуть, така ключова назва. Собачка стає неподвижно і вони оглядають її. Якщо знайшли кліща, то можна його викинути, там утилізувати якимось чином, якщо він живий, не присмоктався, не в'ївся. Да? Але якщо я в'ївся, там по зняттю є дуже багато різних методів, що можна використати це, якусь звичайну міцну шовкову ниточку тоненьку, або пінцетик там косметичний. І звернутися, звичайно, до ветеринарного лікаря. Час нашого ефіру спливає, і це коментар стосувався тварин, ми повернемося до людей. Якщо все ж таки людина побачила, що кліщ вкусив, треба випити якісь ліки одразу? Чи все ж таки звернутися до лікаря? Ну, краще звернутися. Розумієте, не завжди, якщо присмоктався кліщ, чим раніше ми його знімемо, тим менше ризик того, що він міг вранку приснути інфікуючою, ну,
бактерії. Тому чим раніше, ну, краще звернутися, звісно. Отже, ліків ніяких пити не треба самостійно? Ну, якщо людина биться, я скажу, якщо укус був не пізніше 72 годин, то достатньо... Але як вона відрахувала ці 72 години, ну, якщо не помітила? Ну, буває, що пам'ятають чітко. Тут іще дивляться, якщо живий кліщ, якщо він не дуже напився, то, звісно, що він недовго сидів. Кліщ же одразу ж він оприскує бактерії, да? Йому потрібно десь 1-2 години, щоб потім вже пройшов процес оце інфікування. І наостанок, ще на початку нашої програми лісівник казав про те, що почастішали укуси шершнів. Взагалі, на які укуси інших комах слід звертати обов'язково увагу? Ну, лісник сказав... Окрім кліщів. Так і звертатися до лікаря. Алергічні реакції дуже багато на укуси комах. Яких саме тоді? Ну, тих самих і бджіл, і ос, і шершнів. Дуже такі випадки бувають, коли людину в тяжкому стані привозять. Отже, не панікувати, а одразу звертатися до лікаря? До лікаря звертатися лише, якщо є алергічна реакція. От саме про ос і шершнів, тільки якщо є. Люди, як правило, знають про ці свої реакції. Якщо вони знають, вибачте, то у них є в аптеці антигістамінні, тобто протиалергічні засоби, вони вже самі знають, що це потрібно робити. Але якщо людина переживає, то краще звертатися. Якщо бачить виражену алергічну реакцію, то, звісно, що треба їхати до лікаря. Я ще секундочку хотів би доповнити. Але тільки коротко, бо час буває. Дуже коротко, просто що відразу після того, як людина побула в лісі, варто себе оглянути, своїх рідних, тому що кліщі найчастіше впиваються в пахових областях, під пахвами, біля ушних ділянок, на шиї. Тобто огляд цих ділянок, і кліщ не вспів ще присмоктатися, видалення його, знищення набагато легше, і не доведеться звертатись ні до хірургів, ні до інфекціоністів. Тим краще буде. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця. Я дякую вам за те, що ви взяли участь. Дякую. Нагадую, сьогодні ми говорили про хворобу Лайма та про укуси весняних кліщів, чим вони небезпечні. Отже, дотримуйтесь порад наших лікарів, не зволікайте часом, звертайтеся, якщо сталася якась проблема. А на сьогодні все. В студії була Юлія Найда. На все добре.